Пане Олександре, наскільки оптимістична ця новина і як ви для себе трактуєте? Тому що із селектора, ну, така точкова заява, так, тільки частинка інформації. Ми не маємо, бодай, офіційно заяв про ні про місце ураження, ні про тип зброї, яка була використана. Це дрони далекобійні, ну, якісь з запасом дії таким серйозним. Це ракети. Про що саме йшлося? Як ви гадаєте і що от за вашим висновком фахівця це дає Україні? Ну, по-перше, тут нема чого гадати, тут це достатньо зрозуміло. Це українські дрони саме літакового типу. Це невеличкі, з розмахом крил до 2 метрів. У нас є декілька, до речі, типів, які здатні виконувати такі завдання, і не тільки на 800, а навіть більше, до 1000 кілометрів. Вони не є помітними для радіолокаційних станцій ворога. Вони можуть летіти достатньо низько. Вони достатньо добре орієнтуються по координатах як GPS, так і ГЛОНАСС, які діють на території Росії. Тобто вони виконують своє завдання, і це дуже добре. І зверніть увагу, якщо подивитися на карту, то у напрямку того ж самого Пскову, а там було не психологічне, а практичне ураження по літаках, тобто нанесено конкретної шкоди боєздатності країни-агресора. Так ось, щоб літіти у напрямку Пскову, треба якось або облітіти Білорусь, або пролетіти через неї. Тобто і там не спрацювала протиповітряна оборона. Тобто це не залежить від того, там, від якості зенітчиків-протиракетників, які там є у Росії і в Білорусі. Це залежить від якості, недостатньої якості протиповітряної оборони загалом, яка не бачить такі невеличкі дрони. Якщо в нас таких дронів стане більше, а анонси ми ж чули, що там 200 тисяч є намір випускати, ну, скільки там будуть випускати, але побільше, то тоді ми зможемо не тільки руйнувати імперську велич в лапках Російської Федерації, а будемо руйнувати конкретні воєнні об'єкти. І це буде наближати нашу перемогу. Угу. Об'єкти, от за вашою оцінкою, які саме ще важливі об'єкти ми маємо куди поцілити? Якщо тут натякали саме на Псков, наскільки я розумію, і ось це ураження достатньо резонансне, то які ще цілі для таких далекосяжних ударів, ну, мали би бути? В першу чергу це якраз аеродроми, базування, в першу чергу, стратегічних бомбардувальників, бо їх відновлювати майже неможливо для Росії. Зараз їх технологічний рівень такий, що вони можуть щось нескладне ремонтувати в таких надскладних літаках, як стратегічні бомбардувальники. А ось відновити, зробити від нуля новий, вони зараз не здатні, тому що вони, власно, елементну базу вже втратили, а їм мікросхеми військового або навіть подвійного призначення зараз ніхто не продає. Вони там крадуть, але крадуть мікросхеми, такі commercial, це які використовуються в звичайній побутовій техніці, а вони не придатні для того, щоб довго використовувати їх в літаках стратегічного призначення. Так от, в першу чергу, такі аеродроми, літаки на них. Другою такою цілею є серйозні скупчення протиповітряної, протиракетної оборони. Вони допомагають нам більш енергійно і більш ефективно діяти на ворожій території. І третя ціль – це місця прийняття рішень. Пане Олександре, тоді давайте я додам трішки інформації, власне, про безпілотники. Ви так однозначно із цих натяків урядових вивели саме на них, що йдеться саме про цей тип озброєння. Отже, про нього інформація трішки докладніше існує. Нові вітчизняні дрони в Україні розробляють одразу 6 безпілотників. Очікується, що їхня дальність польоту буде понад 1000 кілометрів, що дозволить безпілотникам проникнути на територію Росії, пише видання New York Times. А так у відповідь показують росіянам, що вони теж уразливі і можуть постраждати під час війни. Дрони стали значущим технологічним досягненням війни в Україні. Йдеться про невеликі квадрокоптери, які скидають гранати, а також про безпілотники, які завдають ударів далеко від лінії фронту. Варто відзначити, українські виробники зараз активно експериментують із конструкцією безпілотників. Ми вже показали, що можемо завдавати великої шкоди атаками на територію Росії, і незабаром їх буде більше, так вважає екс-міністр оборони України Андрій Загороднюк.
Скажіть, будь ласка, а наскільки є шанс досягти таких справді промислових масштабів виробництва для того, аби такої зброї в Україні було більше? Не згоден з питанням. Які шанси, які шанс? Є потреба, є необхідність, це треба виконувати. Це ж ми ж не запитуємо наших бійців на передовій, які зараз наступають на ворога, який в них шанс там захопити ворожі позиції. Перед ними стоїть завдання захопити, звільнити українську землю. Саме так в тилу повинні діяти всі, хто має до цього відношення. Від чиновника до безпосередньо виробничі. Пане Олександре, запитати, коли Україна зможе досягти ось таких промислових масштабів виробництва цих безпілотників? Таких промислових масштабів, за тією інформацією, яка в мене є, можна досягти ще цього року. Тобто обсяг виробництва не 200 тисяч на рік випустити, бо до кінця року в нас не залишається, але на ту потужність, яка дозволяє випускати 200 тисяч на рік, треба і можна досягти цього року. Пане Олександре, заяви також були інші, пов'язані не тільки з безпілотниками, а й з ракетами. Я розумію, зовсім різні типи зброї, зовсім різні можливості ураження, але були заяви, що на 2000 кілометрів будуть летіти українські ракети. Теж, а коли це може бути досягнуто? Це складніше технологічне завдання чи ні? Коли ми казали про Псков, я достатньо впевнено сказав, що це безпілотники, бо я точно знаю, що якщо це була б ракета, по-перше, був інший характер ураження, і по-друге, яка б істерика там була в ЗМІ, пропагандистських ЗМІ нашого ворога, це важко уявити. Це для них був би повний жах, поки що не ракета. Щодо ракети, ракету на 1000 кілометрів ми навіть, я не знаю, не маю інформації, що ми будуємо, бо це явно виходить за обмеження, які є щодо використання, щодо створення використання ракет середньої дальності, малої та середньої дальності. А от щодо 500 кілометрів, це проблема цілком технічно і технологічно, її можливо вирішувати. Розробки такі є, робота над цим триває. Я не хочу вдаватися в подробиці. І те, що там у вас продемонстрував, проанонсував пан Данилов, це дуже схоже на щось таке, схоже на ракету «Нептун», яка стартує з прискорювачем, і вона стартує як ракета для наземного використання. Тобто вона здатна вражати наземні цілі з дальністю десь там 300-500 кілометрів. От цей анонс, який я побачив, дуже на це схожий. Пане Олександре, а ракети більшої дальності ми і розробляти не можемо? Нам це забороняють міжнародні договори? Ні, розробляти можна все, що завгодно, і навіть більше. Ці договори, вони не є обов'язковими для всіх країн. Це така, неофіційна згода існує. І для власних збройних сил можна виробляти фактично все, що завгодно. Використовувати не дуже, продавати не треба. Є такі побажання загальносвітової спільноти. А от для власних потреб можна виробляти. Просто я знаю, що, я ж не всією інформацією закритою володію, але інформації щодо розробки таких ракет середньої дальності в мене нема. А щодо ракет малої дальності до 500 кілометрів, вони дійсно ведуться, і ці розробки, вони вже на фінальній стадії, тобто на стадії випробувань. Пане Олександре, щодо цілей, про які ви говорили, що аеродроми, в першу чергу, авіація, яка на них базується, але я розумію, що самі аеродроми теж мають значення, і тут, мабуть, грає роль якраз відмінність між можливостями безпілотників і ракет. Швидша, ракета потужніша, ракета може нести більший боєзаряд, наскільки я розумію. Безпілотники відносно менші за своєю вагою, відносно менші за розміром, і значить, вибухи, їхні ураження, літак ушкодити можуть, а от злітну смугу, мабуть, ні. Чи я помиляюся? Саме так. Пошкодження, яке може нанести такий безпілотник, вони будуть залагоджені, відремонтовані протягом доби максимум. Якщо якесь там влучання в боєкомплект, який там теж зберігається десь там, або в систему протиповітряної оборони, там теж є боєкомплект, ураження будуть дещо більшими, але так, безпілотник, він точкові цілі невеличкі може вражати. Якщо це стосується літака, то будь-яке пошкодження для нього вже проблема.
І так складна конструкція, і будь-яке пошкодження – це проблема. Треба вести на завод виробник, треба його там заміняти, якісь там серйозні деталі, треба його випробувати. Величезна проблема. Ну, але це тоді нашими от виробниками, розробниками безпілотників ставить завдання, що вони повинні бути якоїсь неймовірної високоточності для того, аби ось ці вже дуже вузькі маленькі цілі, але все ж таки їх досягати. На щастя, українці зараз демонструють уже, ну, бодай от коли йдеться про ці псковські вибухи і псковські ураження літаків, значить такі цілі досяжні.